Як живе Україна у процесі реформи децентралізації, говорили на форумі «Закарпаття, Центр Європи, шлях розвитку і реалізація потенціалу» за підтримки програми «ЮЛЕД з Європою». Як насправді живе вся Україна в процесі реформи, в процесі децентралізації, як розвиваються території, не тільки сам процес об'єднання, а потім після об'єднання, які залучені кошти. Сьогодні близько 10 голів об'єднаних територіальних громад України прийде, поділяться досвідом. Ми маємо певну надію, що це дасть відповідно певний роздуми для тих голів, які зараз в процесі об'єднання або які думають на цю доріжку вступити. Власне, такого масштабу форум в області проходить вперше. Майже 200 учасників, серед яких представники органів місцевого самоврядування, міністерств, народні депутати та учасники з Європейського Союзу. Ми задоволені статистикою і взагалі це найуспішніша реформа, яка зараз проходить в Україні. Одна з причин, чому форум саме на Закарпатті, ми хочемо стимулювати область до активного об'єднання. В першу чергу це для економічного зростання області. У цілому реформу децентралізації громад європейські партнери визнають однією з найкращих, які впроваджуються в Україні. Не заперечують це і в міністерствах. Максимально повноважень, ресурсів віддати на місця з тим, щоб самі територіальні громади могли самостійно вирішувати ці проблеми, які є. Якщо сьогодні ми маємо вже 665 громад, які утворилися в минулих роках, зараз ЦВК оголосило ще 40 виборів. Крім того, в нас ще 17 громад чекають на оголошення виборів. Обов'язок, який визначений законом, це не обов'язок уряду, ми сьогодні не маємо такого права, а обов'язок обласної ради схвалити перспективний план. Який він має бути, ви тут самі повинні вирішити, ніхто його не нав'язує. Зібратися з громадами, проконсультуватися, але його треба прийняти. Заступник міністра каже, Закарпаття – центр Європи, тож в області реформа мала б проходити якнайкраще. Однак наразі в області досі не затверджений перспективний план розвитку. А за роки створено тільки 6 ОТГ. А тим часом громади, які вже не перший рік повноцінно працюють, діляться здобутками. У нас розвивається освіта. На сьогодні освітню модель ми в себе у громаді сформували, утворили опорну школу. І завдячуючи тому, що ми активно в цьому напрямку працюємо, ми з обласного бюджету отримаємо уже в цьому році дуже великі кошти на капітальний ремонт нашої опорної школи. Успіхи громад на форумі продемонстрували і у вигляді виставки фото світлин. Ну а власне, що втрачають закарпатці, не об'єднуючись? А це немалі кошти. Хмельницька область – 22 громади, Тернопільська – 26, Закарпаття – пасе задніх. І, відповідно, уряд виділив 1 мільярд гривень в 2016 році. Хмельницька дістала 216 мільйонів, Тернопільська – 141 мільйон гривень, а Закарпаття тоді, в 2016 році, було 2 ОТГ, всього 15 мільйонів. Якби було у нас більше громад, звісно, ми б там отримували 150-200 мільйонів гривень і змогли б за ці кошти покращити інфраструктуру. Ну а в плані на Закарпатті утворити цьогоріч ще 3 громади. Цього тижня подали плани на утворення і представники Великого Березного. Ділилися ж досвідом учасники форуму протягом цілого дня. Обговорили низку проблемних питань, а на завершення підписали меморандум про спільну роботу між Тячівською громадою та громадою словенського міста Мурська Собота.